і в воду. Їхній девіз – запобігти, врятувати, допомогти. І він якнайкраще відображає нелегкі будні рятувальників. Вони попереджають та ліквідують пожежі, аварії, катастрофи. Знешкоджують боєприпаси, рятують людей на воді, виносять з вогню, дістають з-під уламків. 17 вересня – відмінна нагода подякувати за мужність, сміливість та рішучість усім працівникам ДСНС. У цей день відзначають День рятувальника України. Аби побачити зсередини, як вони працюють, як готуються до виїзду на виклик, що мають на забезпеченні, команда відкритого побувала в гостях у 2-й державній пожежно-рятувальній частині. Екскурсію нам згодився провести начальник караулу пан Олександр. Каже, рятувальником мріяв стати з дитинства. Проте ця професія – одна з найбільш небезпечних та відповідальних. Обирати її мають люди, які не лише через професійний обов'язок, а за покликом серця завжди готові прийти на допомогу, ризикуючи власним життям. Коли я поступав до вищого учбового закладу, мені було 17 років. Я ще не розумів, куди я потрапляю. Після цього вже в вищому учбовому закладі потрохи почав розуміти, що і як буде в подальшому моєму житті. Після цього прийшов до частини і відповідальності стало ще більше. Я вважаю, що пожежний рятувальник має бути витривалим, повинен мати гарну фізичну підготовку та повинен бути готовий до стресової ситуації, яка б не була. Рятувальник має бути завжди напоготові. Дзвінок диспетчеру до рятувальної частини, сигнал тривоги, і бійці повинні вже за хвилину виїхати туди, де трапилась біда. На збір особовий склад має 30 секунд. А доїжджають до крайньої точки, яку обслуговує рятувальна частина, до 7 хвилин у годину пік. Рятувальник Артем демонструє автомобілі, які перевозять особовий склад відділення, пожежно-технічне обладнання та спецмашини, призначені для виконання певних функцій. На виклик йде автомобіль залежно від складності та характеру події. Диспетчер, який отримує дзвінок, уточнює, що трапилось, аби рятувальники краще зорієнтувалися, яка техніка потрібна для допомоги. Наприклад, цей багатофункціональний лом для відкривання дверей та металевий град. Електрорізак для розрізання петель на дверях, сокира, кувалда, а також у нас є ножниці для розрізання автомобіля після ДТП. Під час виклику на пожежі на рятувальника одягають спеціальне обладнання. Воно може важити до 20 кілограмів. Зауважте, в ньому треба підніматись на верхні поверхи, спускатись по спеціальній драбині до машини, швидко пересуватись та маневрувати під час пожежі. Також в цьому автомобілі є балони нажатого тиску, предназначені для вхід в задимлене приміщення. Цього балону вистачає на 30 хвилин роботи. Взагалі цього вистачає, щоб врятувати людей, які знаходяться в цьому приміщенні, або локалізувати пожежу. Це манометр для слідкування залишку тиску в балоні. Це легеневий апарат, який закріпляється на панорамну маску, яка вдягається на людину та входить в задимлене приміщення. Це сам балон, в якому зберігається кисень. Це лажемент та трубки високого та низького тиску. Скільки важить ця конструкція, яка на мені? Близько 12 кілограмів. Рятувальники заступають на зміну о 8-й ранку, і триває вона добу. Євген працює водієм пожежної машини. Хлопець розповідає, що його влаштовує такий графік роботи. У нього гарний колектив, і робота приносить багато вражень. У денний час бійці аварійно-рятувального загону постійно задіяні. Та ніхто не дрімає, і коли немає викликів. Це постійні тренування, виконання нормативів, перевірка пожежно-технічного обладнання, одягу і спорядження. Проте у нічний час у частині все обладнано для комфортної роботи. Під час надзвичайної ситуації диспетчер подає тривогу всьому особовому складу, який чутно по всіх приміщеннях. Якщо ми спимо в цій формі, щоб зекономити час, щоб побистріше вдітися і виїхати на виїзд.
Та часто люди нераціонально використовують державні кошти і викликають рятувальників на події, які поза їхньою компетенцією. Наприклад, відкрити двері, якщо загубили ключ, чи допомогти підняти інваліда. Цим вони підривають бойову готовність надзвичайників. А ще не завжди розуміють, що на їхній виклик ДСНСники приїжджають, буває, з пожежі, мокрі, в сажі, виснажені. Та їхня любов до роботи вражає, адже ця професія об'єднує відважних і самовідданих. Професіоналізм та постійна готовність допомогти дає впевненість в тому, що у скрутну хвилину українці не залишаться наодинці з бідою. Юлія Черкаська, Юрій Краснощук, Open News, телеканал «Відкритий».